Від Свято-Троїцького собору до стіни Луцької тюрми. Скорботною ходою вшанували в'язнів, розстріляних органами НКВС 1941 року. Тоді тут загинуло понад 2000 волинян. На цьому місці велика кількість людей була похована. Але як розкопки, які проводилися, не виявили цих останків. Що означає, і після смерті над ними поглумилися, тепер і не знаємо, де їхні останки спочивають. Але частину із них віднайдено. Пом'янути своїх родичів з'їхалися мешканці різних районів. Багато з них пам'ятають трагедію з розповідей близьких, які були очевидцями страшних подій. Мама розказувала, що тут були могили, 5 могил, які сочилися кров'ю. Каже, вони заходили в тюрмі, тут якісь були камери, мабуть, так. Не були, ходили по тим камерам, бо шукали, думали, мало ли, що може когось знайдеш. Каже, стіни були всі в крові, куски м'яса, страшне було. Загиблим відслужили панахиду. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання та оберемками квітів. Чиновники у короткому виступі зауважили, що головною зброєю кожної людини мають бути далеко не автомати. Любов до України – це найсильніша зброя, яка сьогодні є в нас. І якщо ми будемо озброєні цією зброєю, ми захистимо нашу державу, ми захистимо наш народ, ми захистимо наші кордони. Лучан закликали бути патріотами своєї держави та єднатися задля мирного та спокійного життя.